Вітаю! У Новокостянтинові Летичівського району склалася ситуація. Не скажу, що дуже гостра і конфліктна, але вона поділила жителів села на три табори. Частина за зміни, ще частина проти, і, як завжди, є люди, хати яких традиційно з краю. Йдеться про перенесення сільської амбулаторії сімейної медицини в приміщення дитячого садка. До нашої редакції звернулися ті новокостянтинівці, яким не до вподоби таке сусідство. Утім, нікого з активістів, котрі до нас звернулися, ми в селі так і не зустріли. Ніхто з них не наважився висловити свою точку зору на камеру. Тож, чому склалася така ситуація і чи виправдана вона, ми з'ясовували на місці. Новокостянтинівський дитячий садок «Берізка». На термометрі в групі 22 градуси тепла. З вікон не дме, всюди охайно, є водопровід, санвузли. Такий ремонт робили толокою. І за кошти Міжнародного європейського фонду, і за батьківські. Селищна рада також не була осторонь, тож у половині дошкільного закладу зробили все як слід. Грошей на все пішло чимало, зате тепер дорослі за здоров'я малюків не хвилюються. Це був 2010 рік. 150 тисяч у нас пішло тільки на ремонт, а ще окремо нам робили опалення, окремо робили водопостачання. Тому коштів треба багато. Дошкільнята старшої групи з назви «Дзвіночок» та «Ранна» виводять в зошитах палички. Незабаром їм іти до першого класу. Але поки що дітлахи на заняттях тільки вчаться зосереджуватися, а більше пізнають навколишній світ і опановують свою навчальну програму в ігровій формі. Дітям необхідно гратися, рухатися, розвиватися, рости. І для цього їм потрібен простір, який в холодну пору року обмежується периметром двох кімнат. Ви ж бачите, в нас така територія маленька для цього, а дітей це сьогодні менше, а зазвичай їх і 15, і 16, і 18, і дуже важко тут і гратись, і танцювати, і спати, і їсти. Найтісніше в групах стає на свята, бо вихователі змушені проводити масові заходи в цих же кімнатах. Свята в нас завжди проводяться регулярно. І де свята відбуваються? Якщо зима, то ми їх проводимо в групі. Коли, наприклад, таке свято, скільки приходить дітей і батьків, скільки це людей? Ну, наших садочку дітей по списку там є 29, 29 батьків ще прийде, а ще приходять батьки з дітками маленькими, які ще не ходять до садочка, але вони вже їх підготавлюють, так що батьків багато і дітей багато, і приходять бабусі, дідусі, всі хочуть подивитися на своїх, маленьких діток, внуків, і це остає, якби місця нам трошечки замало. У садку є спортивна зала, в другому крилі приміщення, на капітальний ремонт якого грошей не було, як і на підведення сюди водопроводу, каналізації і опалення. Тож спортивний зал зовсім не опалюється, і восени чи взимку рухалки тут не проводять, аби дітлахи не застудилися. Крім спортивної зали, є ще одна простора кімната, де на початку планувався актовий зал. Тут досі розташовується сільська бібліотека, яку за недовгий час перевезуть у школу. Бібліотекар Олена Ковальчук показує нове місце своєї роботи і зізнається, за 16 років жінка добряче намерзлася. На запитання, яка ж зазвичай у колишній бібліотеці була температура, отримуємо прогнозовану відповідь. На дворі така ще й та ще холодніша, мабуть. Як без опалення зовсім сиділи, то яка може бути температура? І скільки років ви там без опалення були? 16 рік. У загальноосвітній школі рішення перенести амбулаторію в центр села вважають прогресивним. Ми навіть і були не проти того, щоб оця поліклініка була на базі школи, але в нас просто немає приміщення, де б ми могли б надати. Тому що в нас була Наталія Леонідівна і був Тисячний, які обходили дане приміщення, дивилися. У нас просто немає, тому що у нас будова дев'ятирічки, а в нас базова школа перших-третіх ступенів. І через це немає приміщення. Ну, чому, по-перше, слухайте, щоб в центрі села? Не кожна, переважна більшість жителів, так, є в нас все ж таки люди, можна сказати, середнього такого віку. Багато в нас є людей, Люсь, які в нас літнього віку. І наприклад, той самий тиск зміряти люди не мають можливості піти на кінець села, тому що це є незручність, і ми це прекрасно розуміємо. І коли підняли питання про те, щоб справді тут створити, ну просто була, розумієте, проведена відповідна робота людьми, щоб говорили, що тут диспансер має бути, хоча ми розуміємо, як
в селі може бути тубдиспансер. От. Потім ми проводили з людьми роботу, теж розказували їм, пояснювали, чому саме тут в центрі села. Люди погодились, переважна більшість людей було погоджено. І коли вдруге був приїхав наш селищний голова із начальником нашої в Летичівській лікарні, то переважна більшість людей проголосували за те, щоб справді була вона в центрі. Тож сімейну амбулаторію хочуть облаштувати в дитячому садку. Це в центрі Новокостянтинова. Саме в цій великій кімнаті планують розмістити амбулаторію сімейної медицини. Це влетить у добрячу копійку, бо треба буде звести простінки, бодай для трьох кімнаток – маніпуляційної, прийому й денного стаціонару, а ще зробити опалення, водопровід, санвузол, а також, як обіцяли, зробити окремий вхід та встановити паркан. Скільки, ви гадаєте, потрібно грошей для того, щоб приміщення колишньої бібліотеки переобладнати під лікарню? Ну, я думаю, що це багато коштів треба, тому що там теж треба провести і воду, і опалення. Ви бачите, наскільки тут зручно нам, що тут і тепленько, і є проточна вода. І все це треба зробити в той половині, щоб там була і проточна вода, і каналізація, і туалети. Це все там треба робити по-новій. Чи вийде це дешевше, аніж зробити капітальний ремонт теперішнього приміщення амбулаторії, сказати важко. Та й не непридатний стан медичного закладу став причиною такого рішення. А мотивують зміни незручним розташуванням амбулаторії в кінці села. А сюди, в центр Новокостянтинова, жителям діставатися буде ближче. Працівники дитячого садка проти такого сусідства здорових дітлахів із сільською поліклінікою, куди приходять хворі люди. Скажіть, чим ви вважаєте буде загроза дітям, якщо буде тут лікарня? Ну, я взагалі рахую, що хворі люди не повинні ходити біля дітей. І діти не, хоча нам розказують, що від соєдіння там великим забором, але забор він від інфекції ще нікого не врятував. Так і як зроблять, так і зроблять, але буде добре, якщо зроблять окремий вихід, окремий забор, окремо. А якщо всі сюди будуть біля нас йти, то я не знаю, чи з цього щось вийде. Боюся того, певно, що все ж таки наше місцеве населення буде плутати, куди йти, чи до садочка, чи в амбулаторію. І вхід в садочок можуть потрапляти люди, які захворіли, і питати, як нам пройти в амбулаторію? Це перше, таке мене хвилює. А ще вихователі побоюються, що амбулаторії, де має бути принаймні три кімнатки, приміщення бібліотеки виявиться замало, і медикам віддадуть ще й спортивний зал, який буде й в теплу пору року використовують за призначенням. Хотілося б, звичайно, щоб залишилась нам ця територія. Ми з дітьми туди ходимо і займаємося, і танцюємо там, і співаємо, і в більшості фізичні вправи там всі виконуємо. Якби там наш спортзал. І нам буде дуже шкода, якщо його заберуть. І в нас є місце поліклініки, яке в нас стоїть, воно не аварійному знаходиться стані. Воно там ні криша не падає, ні стіни не падають. Однак прихильники змін переконують, амбулаторія давно не бачила не тільки капітального, а й поточного ремонту, і споруда заледве не розвалюється. В якому ж стані насправді приміщення сільської амбулаторії сімейної медицини, ми вирішили перевірити. Дореволюційна будівля медичного закладу, як для сільської амбулаторії, досить простора. Але ремонту тут справді давно не було. Це стає очевидним всередині приміщення. На стінах цвіль, у коридорі протяг, зі старих вікон дме, а дерев'яна підлога, як то кажуть, справжня радість травматологів, бо зламати кінцівку тут легше, аніж вилікувати нежить. Дві медсестрички, які потрапили сюди на роботу за направленням, самі щодня ризикують застудитися. В амбулаторії температура повітря чи не нижча, ніж на вулиці. На термометрі в маніпуляційному кабінеті плюс 8 градусів. Дивлячись на цих змерзлих дівчаток, питань не виникає, чи працюватимуть вони в селі, коли спливуть три обов'язкові роки їхньої практики. Які умови от праці в цьому приміщенні? Кажуть, що воно в аварійному стані. Чи це так? Так, воно в аварійному стані. В приміщенні холодно, пол гнилий, провалюється місцями. Наталія Олегівна, скажіть, чи завжди у вас холодно от в цьому приміщенні?
Майже завжди вікна такі, що сквозняк між ними проходить, грубка хоч і палиться, але пропускає, то не тримає довго тепла. Взагалі холодно. Роботи в медичних сестер, як і в єдиного на кілька сіл сімейного лікаря, вистачає. І те, що амбулаторія аж у кінці Новокостянтинова, також додає працівникам клопотів. Вони вважають, якби заклад розташовувався в центрі села, було б зовсім інакше. Де саме, для них це не принципово. Ну так, звісно, буде зручно, буде в центрі села, людям буде ближче йти. А то амбулаторія знаходиться майже в кінці села, зовсім з другої сторони. Люди скажуться, що їм далеко сюди йти? Так, багато хто, ну, старенькі бабушки, дідушки, як вони дійдуть? Ну, їм далеко сюди йти, ми мусимо до них виходити, йти. А буває, що сніг, дощ, треба йти з дитиною, ну, там на щеплення. Батькам теж трудно. Які ви можете надати медичні послуги людям, які сюди приходять? Проводимо маніпуляції, уколи. На крапельниці приходять, вимірюємо тиск. І що люди приходять на крапельниці і в такому холоді лежать, їх крапають? Так, да, у нас там є два ліжка, де носити стаціонару і так капає. Яка там температура? Приблизно. Так, як тут? Ну так, за кругом така. Чи багато вам доводиться ходити, ну, скажімо, на виклики от кудись? Багато. Буває виклики і в сусідні села, то там так і по півдня можна, як два виклики в другому селі, то і півдня можна забиратися. Як ви добираєтеся на роботу? Ну, літом я добираюся велосипедом, а зараз їжджу зранку, їжджу з учнівським автобусом, а ввечері вже вечірнім. Літо медсестри Інни продовжується, бо дістається дівчина роботи та своїх пацієнтів велосипедом. І мріє про теплі, затишні кабінети. Будь-де. У цьому питанні, як і в будь-якому іншому, є плюси і є мінуси. Будемо надіятися, що плюсів виявиться більше. А всі суперечливі моменти будуть узгоджені. На цьому бувайте.